Сегодня у нас в открытии выставки Марички Островской. Нам скупало то, что это сидне свято, и как раз мы эту выставку сегодня открываем. Основа задуму народилася в мене в Польщі. Я була на пленері цього року в Польщі. І так вийшло, що я зробила дві роботи – пейзаж і натюрморт. І якби всі зрозуміли, що це саме українські роботи. І мені так було приємно, і я вирішила приїхати і зробити продовження проєкту на підтримку воїнів АТО. Тобто це буде виставка-продаж, і гроші, виручені за цю виставку, будуть йти на підтримку якби арт-терапії воїнів. І саме яблуко це такий для мене це такий якби символ трохи магічний. Діти завжди ще як були, то з лепохами їх їли, поки не чекали Спаса. І момент вибійки саме з яблука, ну такий це для мене якийсь традиційний момент, напевно, що